В українському домі «Перемога» дітям військових вручають наплічники від однолітків українців з діаспори. Кожен подарунок іменний. Його за кордоном формували заздалегідь, знаючи вік і стать дитини, розповідає Леся Голик. На кожному наплічнику написано, кому саме він буде вручатися, від кого. Дуже часто діти, які готують подарунки, вони вкладають в рюкзаки звернення свої, листи якісь для дітей, яких вони адресують. Рюкзаки переважно формуються на підставі статі дитини та віку дитини. Тобто це та інформація, яку ми передаємо. Дуже часто ті діти-сумівці, які передають пакунки в Україну, вони є українцями там в 4-5 поколінні. Наприклад, цей наплічник для дівчинки Даринки, його сформував Рій Метелики. Вони вклали сюди листівку, яка, очевидно, всередині підписана, в заклеєному конвертику. Ми це не відкриваємо. Ірині Серко 11 років. Дівчинка показує, що в її наплічнику. Ось такий малюнок. І мені ще передала тут, напевно, що я так думаю, що мені передала пенал. Та, тут пенал, тут всякі ручки, фломастери. І тут всякий кофту, іграшку, ну і ще багато чого. І я вдячна, що вони передають кожного року такі гарні подарунки. Пригодиться і для школи, і для носити в школу, і в канцелярію. Мені дуже знадобиться. Учасник АТО Володимир Милимука прийшов зі своєю родиною. Розповідає, у цій акції беруть участь вперше. Я учасник АТО попав в 2014 році, був в полоні, вернувся, дослужив тут на воєнкоматі і одружився. Маю двоє дітей, одному старшому Сергійкові 10 років, Вікторії 3 рочки. Акцію «Теплом зігріємо серця» тернопільський осередок «Сум» в Україні проводить 6-й рік, розповіла Леся Голик. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.